Шановні колеги, наша команда не голосуватиме за бюджет на 2019 рік. Я поясню і вам, і українцям чому. Перше. Мізерні зарплати, мізерні пенсії. Влада підняла тарифи на газ на 25%, загалом до 70% буде підвищення, а зарплати підняли тільки на 15%. А підвищення пенсії за весь 2019 рік на 60 гривень. Інфляція, зростання цін, галопуюче зростання цін, з'їсть ці копійчані підвищення за один тиждень. Тому знущатися над людьми, давати їм подачку 60 гривень на рік, 19-те підвищення, краще б нічого не давали, ніж так принижувати людей. А коли говорите про те, що піднімаєте зарплату, так підвищення зарплати на 15% на фоні 50-відсоткового підвищення тарифів цін на газ – це таке саме знущання. Тому не принижуйте людей бідністю і подачками. Бюджет має прийматись не для кредитів Міжнародного валютного фонду. Бюджет має прийматись для економічного розвитку, для стимулювання власного національного виробника, для збільшення добробуту кожної української сім'ї. А ви замість добробуту даєте людям жебрацтво, бідність, приниження і залежність. От що ви робите. Замість інвестиційних стимулів ви даєте збільшення податків. Тому що ні в президента Порошенка, ні в парламентській більшості, ні в нинішній владі немає економічної політики. Їхня політика – це кредити і запозичення. Запозичення і кредити. Замість того, щоб стимулювати національного виробника, дати доступні кредитні ресурси, дати робочі місця українцям. І щокварталу підвищувати зарплати. Зарплати давати людям, щоб повернути людей із заробітків за кордонів. Тому що ні президент, ні парламентська більшість не бачить глобальної проблеми, яка сьогодні нависла над українською економікою і виробництвом – це дефіцит трудових кадрів. Тому що коли ви платите людям копійчані зарплати і принижуєте їх подачками копійчаними до пенсії, звідси останні поїдуть, тому що вони не мають можливості реалізувати себе. Тому ми не будемо голосувати за цей бюджет, але я вам скажу, шановні колеги, і дорогі українці, що ми зробимо? Після президентських виборів, перше, що я зроблю, ми радикально переглянемо бюджет. Ми збільшимо радикально зарплати вчителям, лікарям, інвестиції в освіту і в охорону здоров'я, для того, щоб Україна була успішною. Ми радикально збільшимо пенсії для мільйонів українських пенсіонерів, які сьогодні через цю владу жебракують. І ми змусимо бюджет працювати на відновлення економіки і на добробут кожної української сім'ї. Колеги, хочу повідомити, зараз 6...